До оновлення монументу готувалися заздалегідь. Ініціатором ідеї і справжнім благодійником виступив Іван Гончар, очільник обласної ради. Каже, особисто знав тих, чиї імена тепер увіковічить монумент. Це моя власна ініціатива, там є мої побратими, які загинули, я думаю, за Україну, за зміни України. Вони йшли, вірячи, що країна зміниться, зміниться на краще. Ми на сьогоднішній день всі повинні розуміти, що сьогодні, якщо не буде монументу, не буде зроблено так, як має бути, хто знає, хто завтра прийде і чи буде в нього бажання увіковічнити пам'ять цих людей, які загинули за ім'я України і цих хлопців, які зараз гинуть. За задумом, монумент поєднає героїв Небесної Сотні та захисників, які загинули в неоголошеній війні на сході України. Там буде Небесна Сотня, і ми вже знаємо, що в нас є своя Небесна Сотня вже військових. Там будуть зроблені і фотографії військових, тому що ми на День Незалежності, на День прапора плануємо запросити батьків військовослужбовців, які загинули на сході України в російсько-українській війні. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний для інформаційного випуску.